Подати заяву про реєстрацію шлюбу незабаром можна буде у додатку та на порталі «Дія». Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю для ТСН. Таким чином хочуть пришвидшити процедуру реєстрації. Наразі розробники працюють над запуском послуги, зокрема, обдумують процес обміну даними між реєстрами. В майбутньому планують додати в дію і свідоцтво про одруження. За словами Михайла Федорова, відобразити довідку в додатку не проблема, але поки що це не першочергове завдання.